Там у 10 метрах підземний перехід. Чого вона на ту дорогу полізла? Я перевірив нареченого вашої пацієнтки. У базі він не фігурує. Я напишу заяву в поліцію. Іван загинув. Ну все, біжи, бо запізнишся. До завтра. До завтра. Ей, ти що робиш? Я тобі кажу, прийду, ти що здурів? Зараз ти мені заплатиш, а ти все зробив, а не заплатиш, підеш під суд. Яна, ти? Не може бути. Добрий день. Добре. У мене доставка. Угу. Але ж тут не написано нікому, нікуди. Ви не помилились? Вам точно нашу лікарню? Вибачте, прізвище адресата розмазалося. Але адреса точна. Хтось, мабуть, з вашої лікарні замовив. Розпишіться, будь ласка, бо я поспішаю. Ну, добре. Мар'яна, а що це у тебе таке? Бачите, Лариса Анатоліївна, кур'єр приніс, а от тільки невідомо кому. Прізвище адресата розмазалось. Здається, я знаю, кому цей пакунок. Так, давай сюди. Давай, давай. Хочу заробити свої комісійні. Допоможіть! Потрібен лікар. Вона, здається, ногу зламала. А чому ви не викликали швидку? Довго пояснювати, то ви покличете лікаря. Водій вантажівки сказав, що не бачив, як вона на дорогу вискочила. Як думаєте, правда чи бреше? Поліція розбереться, винен він чи ні. А дівчині пощастило, що вона вижила. Від інвалідного візка нічого не залишилось. Там у 10 метрах підземний перехід. Чого вона на ту дорогу полізла? Хто знає, який там був підземний перехід. Вони не всі для інвалідів пристосовані. А вона симпатична. Шкода, що у візку. То я б з нею би замутив. Ти можеш замовкнути? У мене голова від тебе болить. Потерпи. Зараз до лікарні доїдемо, тобі допоможуть. Софі, ти пам'ятаєш, розповідала мені про дивовижний засіб для схуднення з екстрактом ананасу, який ти замовляла в інтернет-магазині. Ну так, розповідала. А ви, Лариса Анатоліївна, хіба не сидите на кефірній дієті? Сиджу, а перед кефірною на злаковій, а ще раніше на роздільному харчуванні, але ті 4 кілограми, які б я хотіла скинути, нікуди від мене не тікають. То, може, не варто з ними боротись? Ви і так непогано виглядаєте. Непогано. Тому то й справа. А я б хотіла виглядати ідеально. Ось як ти, наприклад. Може, поділишся зі мною чудодійним засобом для схуднення з екстрактом ананасу? Та не проблема, поділюся, коли замовлю його наступного разу. А хіба цього разу ти його не замовляла? Ні. І що ж це таке? Хто його замовив? Точно. І як я раніше не здогадалася. Ми з моєю нареченою виходили з торгівельного центру. Вона підвернула ногу і невдало впала. Я не викликав швидку, бо вирішив, що швидше доїду до лікарні власною машиною. А чому ваша наречена була так дивно одягнена? На вулиці холодно. Вона їхала на дачу, тому так одягнулася. То ви скажете, що з Яною? Рентген показує перелом ноги. Зараз ми накладемо гіпс. Перелом не ускладнений, тому нога швидко зростеться.
Але мене турбують симптоми нетипові для її травм. Вона досі без свідомості, зіниці розширені, почервоніння шкіри обличчя. Ваша наречена могла отруїтися? Отруїтись? Та ні, навряд чи. Ми встали зранку, поснідали. Я їй все те саме, що і вона, я нормально почуваюся. Потім вона поїхала на роботу. Але ж ви сказали, що вона збиралася на дачу, а не на роботу. Так, на дачу після роботи. А зустрілися в обідню перерву, щоб пообідати разом. Але ж ви сказали, що ви були у торгівельному центрі, а не обідали. Уявіть собі, у торгівельних центрах чимало різних кафе. Скажіть, я можу почекати тут? Хочу бути поруч, коли Яна отямиться. Почекайте в коридорі або в приймальному покої. Коли стан пацієнтки стабілізується, ви зможете з нею поговорити. Але поки що не зрозуміло, коли вона отямиться. Володимир Юрійович, щось тут не так. Можливо, вона йому навіть не наречена. Ну, я не знаю жодної дівчини, яка збиралася б на роботу, тим паче на обід з нареченим у такому одязі, наче вона на паркінгу працює. Леся, може, вона і справді працює на паркінгу? Ви її манікюр бачили? А волосся? Та вона у перукарні за один раз лишає більше, ніж на паркінгу за місяць можна заробити. Не вірю я в цю історію. Так, досить. Краще віднеси кров у лабораторію. Тріщини в ребрах. Але це не страшно, уламків немає. Легеням нічого не загрожує. Я в лікарні. Не хвилюйтеся, ви не сильно травмувалися. Полежите у нас під наглядом і все буде добре. Не буде. Навіщо ви мене врятували? Кому ти така потрібна? Хто тебе заміж візьме? Хто захоче бути з інвалідом? Ти сама винна! Я потрапила в аварію. Вижила, але пересіла в інвалідний візок. Ці місяці – це не життя. Я знаю, що таке фізичний біль. Але мій біль всередині набагато гірший. Я не хочу жити. Я сподівалася, що сьогодні все закінчиться. Оля Вікторівна, невже вона хотіла вчинити самогубство? Я ніяк не зможу приїхати до тебе ввечері. Вибач, я знаю, що ми домовлялися. Але у мене форс-мажор. Так, завтра постараюсь бути. Ввечері спишемось. Ну все, цілую. Вибачте, де тут у вас кафе? Моя наречена лежить у відділенні. Хочу принести щось смачненьке. Кафе на 3-му поверсі. Дякую. Руслан, а пам'ятаєш, ти розповідав, що замовляв для своєї бабусі в інтернет-магазині насіння декоративних овочів аж з Мексики. Ну, замовляв. А ще хотів замовити у тому ж інтернет-магазині цибулини ранніх весняних квітів, здається, з Парагваю. Ну, хотів. А вони, мабуть, недешево коштують. А я могла б посприяти, щоб тебе цього місяця преміювали. Попрошу головного, щоб затвердив у подвійному розмірі. Клас. Дякую, Лариса Анатоліївна. Я в боргу не залишусь. От і чудово. А ти поділись зі мною екзотичними парагвайськими цибулинами. А це що? Це сьогодні кур'єр приніс.
А хіба це не твоя доставка з інтернет-магазину? Ні. Я з того інтернет-магазину вже нічого замовляти не буду. Бо з екзотичного мексиканського насіння виріс звичайний кріп. А я за ту екзотику купу грошей вивалив. Лариса Анатоліївна, то коли премію чекати? Ой, Руслан, я зовсім забула. Іван Петрович казав, що на премії коштів немає. О, Леся, а ти ж нічого не замовляла в інтернет-магазині? Ні. Лариса Анатоліївна, в мене залишків зарплатні навіть на солоденьке не вистачає після ремонту. А чому ви питаєте? Лесь, ну, якщо треба позичити, то ти кажи. Дякую, Руслан, але я не хочу позичати, бо потім все одно віддавати, а зарплатню нам не піднімуть. Ну, якби у нас з тобою був спільний бюджет, то віддавати б не довелося. Ну, ти ж знаєш, ми з тобою лише друзі. Ми ж домовлялись. Ніякої романтики на роботі. Лесь, спільний бюджет? Яка там романтика? Навпаки. Руслан, зараз ці розмови невчасні. Що там з аналізами нашої пацієнтки? Низький рівень pH крові, низька концентрація бікарбонату. У пацієнтки метаболічний ацидоз, порушення кислотно-лужного балансу. А причина? Ну, причину хай вже Володимир Юрійович з'ясовує. Можливо, це отруєння. Я перевірю кров ще на токсин. Ви зламали ногу. Доведеться побути у гіпсі. А що з вами сталося? Здається, я незручно впала. Мене швидка привезла. Ні, ваш наречений. Наречений. Яночка, Ось він. тобі вже краще? Я приніс тістечки, твої улюблені. Цей чоловік не мій наречений. Не пускайте його до мене. Ти що, жартуєш? Лікарю, будь ласка, залиште нас наодинці. Стан пацієнтки погіршився, вам краще вийти. Мені треба з нею поговорити, це важливо. Вийдіть, вона не хоче вас бачити. Яна, ти все неправильно зрозуміла. Я можу все пояснити. Давай поговоримо. Колеги опитали свідків, і всі як один кажуть, що дівчина на візку раптово виїхала на дорогу у невстановленому для переходу місці, а водій не встиг загальмувати. Я вже попросила лікаря Гурського поговорити з пацієнткою, щоб оцінити складність ситуації і скерувати до фахівця, психотерапевта. Думаю, вона умисно виїхала на дорогу, бо хотіла накласти на себе руки. Невдала спроба суїциду. Так. Півроку тому вона потрапила в аварію, відтоді не може ходити. Дівчина молода. Не дивно, що у неї депресія. Тим більше каже, що ані рідних, ані друзів у неї немає, а самій важко впоратися з таким випробуванням. Я розумію, бувають різні ситуації, але депресію треба лікувати, щоб не заподіяти шкоди собі і тим, хто поруч. Я дуже сподіваюся, що психотерапія їй допоможе. Ну, а ми зі свого боку будемо уважно за нею наглядати. Так, а я поки заїду до неї на квартиру, поговорю з сусідами. Добре. У пацієнтки ознаки ціанозу. Клітинам її організму не вистачає кисню. Загрози для життя вже немає, але напад може повторитися. Хоменко сказав, що зробить ще аналіз на токсини. Можливо, вона все ж таки отруїлася. Клінічну картину ацидоз плюс ціаноз може давати отруєння вихлопами. Якщо вона працює на паркінгу, це може бути професійним захворюванням. Леся, віднеси тістечко куди-небудь, а? Угу. Володимир Юрійович, ну я не думаю, що вона працює на паркінгу. Ви що, ніколи паркувальників не бачили? Леся, ці тістечка приніс нашій пацієнтці її наречений. Чи хто він там їй? Вибачте. Я піду до нас в кафе і куплю такі самі. То ви теж думаєте, що її наречений якийсь дивний?
Ну, пацієнтка казала, що він їй зовсім не наречений і взагалі просила його до неї не пускати. Тож маю визнати, ти мала рацію. Щось в цій історії нечисто. Лариса Анатольовна, а що це у вас? А це я сама не знаю. Хтось з наших замовив доставку з інтернет-магазину. А прізвище адресата, бачите, розмило. Ще пакет розірвався. Ну, то давайте подивимося, може там щось важливе. Схоже на якісь ліки. А ви запитайте в Івана Петровича, може, це він замовив для когось із пацієнтів. Іван Петрович замовив? Як же я відразу не здогадалась. А як я йому тепер поясню, що сталося з пакетом? Доброго дня, слідчий Сорока. Дозвольте. У мене є кілька запитань щодо вашої сусідки Ірини Стеценко. Іринки? Сподіваюся, з нею все гаразд. Вона потрапила в аварію. О, Боже. Та, на щастя, вона вижила і зараз перебуває в лікарні швидкої допомоги тут неподалік. Але є підстави вважати, що ця аварія була спробою самогубства. Проходьте. Розмова буде довга. Угу. Я до неї завжди як до рідної, але з часом почала помічати, що Іринка дивна. В якому сенсі? Ну, психіка не така, як у нормальної людини, з відхиленнями. А які в неї відхилення? Постійні нав'язливі думки про смерть. Кожного дня розмови про самогубство. Я намагалася її розрадити, навіть психолога знайшла. Але вона мене не послухала. Її перша спроба накласти на себе руки закінчилася інвалідним візком. А тепер вона вирішила завершити те, що задумала. Ну, як це так? Ви ж обіцяли. Ну, що, значить, закінчилося. А коли буде знов? Як? Невідомо. Ну, я ж ваш постійний клієнт. Що? Івану Петровичу, до вас можна? Що вам треба? Поговорити. А, точніше, запитати про одну річ. Лариса Анатольовна, я зараз зайнятий. Зайдіть пізніше. Ну я ж бачу, що ви нічим не зайняті. Ну хіба так важко приділити мені одну хвилиночку? Що? Доброго дня, Іродіада Максимівна. Мар'яна, мене ніхто не запитував. Я просто затрималась у міністерстві і могла пропустити щось важливе. Ні, вас ніхто не запитував. Так, більше ніколи не відволікайте мене, коли я зайнятий. Якщо я сказав, що я зайнятий, то я зайнятий, навіть якщо вам це так не здається. Доброго дня, Іване Петровичу. Постарайтеся більше так не кричати, щоб не лякати пацієнтів. Мар'яна, знайди адресата і сама йому передай. А як же ваші комісійні? Вже отримала. З мене досить. Пригощаєте мене надкушеним тістечком? Дуже щедро. Не смішно, Руслан.
Терміново зроби аналіз крові. У Лесі дихання поверхневе, пульс ледве прослуховується і зіниці звужені. То це кров Лесі? А що з нею сталося? Думаю, причина ось тут. Тістечко може бути отруєним. Хто отруїв Лесю? Чому? Отруїти хотіли не Лесю. Вона просто невчасно захотіла солодкого. Роби аналізи, а я піду поговорю з тим, хто приніс це тістечко. КТ показало, що структури мозку не ушкоджені. Як то кажуть, у сорочці народились. Володимир Юрійович, а ми до вас у відділення. Ольга Вікторівна сказала, що домовилась з вами щодо нашої пацієнтки. Так, мені Ольга Вікторівна казала. Софія, я б з радістю, але не можу. В мене виникла несподівана проблема. Леся потрапила до реанімації. Зараз біля неї чергує Лариса Анатоліївна. А в мене ще одна складна пацієнтка, тому зараз ніяк. Ти відвези пацієнтку до окремої палати, а я викличу фахівця із психіатрії для консультації. Алло? Це Гурський. Нам дуже потрібен фахівець. Так, у відділення. Для консультації. Леся в реанімації? Почекайте, будь ласка, тут. А я на хвилинку. Наша медсестра в реанімації. Я повинна її побачити. Я миттю. Туди і назад. Ну, як Яна? Їй вже краще, я можу її побачити. Стан пацієнтки ми стабілізували, але вам до неї не можна. Чому? Скажіть, а що це за тістечка ви їй принесли? Звідки вони? Я ці тістечка придбав у вашому кафе. Думав, їй сподобається, Яна любить солодке. Знаєте, ви їх залиште. Нехай вона потім скуштує, коли їй стане краще. А я піду, мені на роботу треба. О, Володимир Юрійович, скажіть, це часом не ви замовляли? Тут якісь ампули. Ні, не я. Доброго дня. Доброго. У вас лежить моя сусідка Іринка Стеценко. Після аварії сьогодні привезли. У неї нікого нема, ні рідних, ні друзів, лише я. Я можу її побачити? Невже він хоче мене отруїти? Як же це підло? А я так йому вірила. Коли він нас привіз до лікарні, то назвав своєю нареченою. Так, ми дійсно збиралися одружитись і навіть призначили дату весілля. Але вчора я випадково почула, як він по телефону з кимось домовляється про зустріч. І з розмови я зрозуміла, що це інша жінка. І я вирішила за ним простежити. Погуляй годинку, сходи куди-небудь, я поки що тебе підміню. Ну, будь ласка, ніхто навіть не помітить. Привіт. Я так йому вірила, а він. Володимир Юрійович, я зробив аналізи і тістечко я теж перевірив. Сильно діючи заспокійливе. Якщо перевищити дозу, то можна не лише заспокоїтися, а й упокоїтися. Вибачте, ви не підкажете, де лежить дівчина після аварії. Я її родичка, прийшла навідати. А у відділенні мені сказали, що медсестра її кудись на обстеження повезла. Можливо, пацієнтку перевели в окрему палату після обстеження. Подивіться ось тут.
Навіщо ви прийшли? Я тобі не ворог. Ти ж знаєш, що завжди була для мене як рідна. Я допоможу тобі зробити те, що ти задумала. Допоможете? Як? Ти вже не зміниш того, що сталося. Але я не хочу, щоб ти мучилась. Ти можеш спокійно заснути. Без болю, без страждання. Але ж ці тістечка у нашому кафе щодня продаються. Ніколи нікому погано від них не було. Їх приніс нашій пацієнтці її наречений. Софі, цей тип хотів нашкодити їй. Я на власні вуха чула, як він розмовляв по телефону з іншою жінкою. Вибач, сьогодні не можу приїхати, а завтра постараюсь. Цілую. Але ж Леся, з нею все буде добре. Очисна терапія вже подіяла, тиск і серцевий ритм вже стабілізувалися. Я думаю, вона скоро отямиться. А як там ваша пацієнтка? Пацієнтка? Ой, я ж її саму лишила. Треба бігти. Санітари! Софі, як ти могла залишити пацієнтку одну? Ольга Вікторівна, я знаю, що винна. Почула, що Леся в реанімації, але в палаті не було жодних медикаментів, я в цьому впевнена. Тоді як вона могла наковтати з таблеток? Де вона їх взяла? Я не знаю, мене не було лише декілька хвилин. Так, а що сталося? Пацієнтка знову вчинила спробу суїциду. Ольга Вікторівна, їй допомогли. Послухай, не намагайся зняти з себе відповідальність. Промий шлунок і починай очисну терапію. Чекайте, я вас впізнав. Ви ж сусідка пацієнтки. Та почекайте. Та чого ви тікаєте? Ой, я вас не побачила. Та що ви кажете? Що ви робите в лікарні? Я прийшла навідати Іринку, але, на жаль, не встигла. Вона знову. Дивний збіг обставин. Ви з'являєтесь в лікарні, і вона відразу робить ще одну спробу самогубства, про яку ви мене так наполегливо попереджали. Що? Мене обвинувачуєте? Як вам не соромно? Який сенс мені так робити? Ви просто маєте на увазі. У Кримінальному кодексі є стаття «Доведення до самогубства». До побачення. До побачення. Софі? Що зі мною? Тістечко пішло не на користь. Я ж тобі казала, їж менше солодкого. Та тепер я тістечок точно не їстиму. Обіцяю. Що з пацієнткою? Таблеток наковталась. Спроба суїциду. Лесь, мене Лариса Анатоліївна попросила медикаменти розібрати сестринські. Біжи. Дякую. Ну чому я знов жива? Не хочу жити. Ну, чому ви так говорите? Невже у вас в житті немає кого любити? Невже вам немає чим пишатися? Я сирота. Виросла в інтернаті.
Займалась спортом, тренувалась кожного дня. Нічого, крім тренувань, не бачила. Їздила на змагання, поки чемпіонкою не стала. Так раділа, коли отримала від мера квартиру у подарунок. Здавалося, що усі мої мрії здійснились. О, ти, напевно, наша нова сусідка? Так, я щойно переїхала. Ввечері я спечу пиріг. Заходь у гості. Посидимо, поговоримо, познайомимося краще. Сусіди повинні дружити. Дякую за запрошення. Я обов'язково прийду. Я завжди мріяла про сім'ю. Про маму. Про людину, яка буде мене розуміти, підтримувати. До якої я просто зможу прийти повечеряти. І я вірила, що нарешті я її знайшла. Так що це мій перший власний куточок. Невеличкий, але свій. Якби в мене була донька, я б хотіла, щоб вона була такою, як ти. Шкода, що Бог не дав нам з чоловіком дітей. О, мабуть, мій Іван з роботи прийшов. То, може, я піду? Ні, залишайся. Візьми ще шматочок пирога. А потім разом приготуємо вечерю. Ми бачили щодня. Я ходила до них на обід чи на вечерю. Надія була завжди рада мене бачити. Аж поки не прийшов той день, коли сталася перша аварія. Мені потрібно було поїхати в аеропорт, зустріти свою команду, яка поверталась зі змагань. Іван запропонував мене підвезти. Чому ми зупинились? До твоєї зустрічі ще ціла година. Встигнемо. Можемо поки що побути вдвох. Не розумію. Хіба тобі шкода поділитись зі мною своєю молодістю? Надя ні про що не дізнається. Як вам не соромно? Відчепіться від мене! Випустіть мене! Не випущу, поки не отримаю те, що хочу. Відчіпайте мене! Коли все закінчилось, він повіз мене в аеропорт. Але по дорозі влетів під колеса фури. Коли я отямилася, я була вже в лікарні, а біля мене сиділа Надія. Як ти могла? Я до тебе як до рідної, а ти? Я знаю, ти була коханкою мого чоловіка. Судмедекспертиза встановила, навіщо ви разом їздили за місто. Він зробив це насильно. Я напишу заяву в поліцію. Іван загинув. З ним розбиратися вже ніхто не буде. Ні я, ні поліція. Але я рада, що ти вижила. Лікарі кажуть, що ти більше не зможеш ходити. Цього покарання замало за те, що ти зробила. Відтоді кожного дня вона нагадувала мені, яка я нікчемна, як вона мене ненавидить. Я хотіла зробити хоч щось, щоб повернути наші колишні стосунки. Я навіть написала заповіт на свою квартиру на її ім'я, як на єдину рідну мені людину. Але це теж не допомогло. Вона мене ненавидить. Навіщо мені жити, якщо я нікому не потрібна? Ну, як це нікому не потрібно? Ви ж людина, ви маєте душу і серце. І не ви подарували собі життя, щоб його забирати. Так, у вас зараз складна ситуація. Але просто її треба пережити. Таке життя. Про це не можна мовчати. Це не можна носити в собі. Це нікому не під силу. Тому вам потрібно звернутися до спеціаліста, до психолога. Ви ж сильна жінка, ви ж спортсменка.
Спортсмени, вони ж сильні. Просто тепер вам треба ще одне змагання. І це змагання не за медаль. Це за життя, за ваше життя. До речі, я Леся. А я Ірина. Дякую за підтримку. А вас коли випишуть? Взагалі-то я тут працюю. І думаю, що вже достатньо часу провела під крапельницею. А тепер нам можна перекусити. Їжа, вона ж піднімає настрій. Так? Я перевірив нареченого вашої пацієнтки. У базі він не фігурує, жодних правопорушень не зробив. Офіційно вони ще не одружені, тому у нього немає корисливого мотиву її отруювати. Ну, все одно, у разі її смерті жодного майна він не успадкує. Ну от поясніть мені. Сьогодні в нашому кафе всі їдять ці тістечка. І в них нема нічого отруєного. Чому ж тоді у тих, що приніс моїй пацієнті і наречений, було сильнодіюче заспокійливе? Ну, я не знаю. Але підстав для затримання чи обвинувачення цього чоловіка у мене немає. Поговорили. Лесь, ну ти що? Тобі ще лежати треба. Софія, ну я вже належалась. А тепер я дуже хочу їсти. У мене навіть в голові паморочиться від голоду. Ну не дивись так на мене. Я тобі обіцяла лише тістечок не їсти. Ой, а там же пацієнтка після суїциду сама в реанімації. Софія, я з нею поговорила. Більше вона таких дурниць не робитиме. Головне не пускати до неї сусідку. Біжи. Ігор Вадимович, у мене до вас важлива розмова з приводу нашої пацієнтки з реанімації. Ну, Я впевнена, що її умисне довели до суїциду. Заходьте. Ольга Вікторівна, що сталося? По телефону ви сказали, що справа дуже термінова. Я дуже дякую, що ви знайшли для мене час. Справа у тому, що у мене у відділенні пацієнтка, яка намагалася накласти на себе руки. Це молода дівчина. Після автомобільної аварії вона не може ходити. Буває, що чутливість нервових закінчень відновлюється через декілька місяців. У мене були такі пацієнти. Я дала запит в лікарню, де вона лікувалася після аварії, і отримала її медичну картку і всі рентген-знімки хребта. Може, є хоч якийсь шанс відновити рухливість ніг? Подивитися? Звичайно. Ти впевнений? Мені здається, зараз не найкращий час. Я хочу розповісти Яні правду. Якщо далі відкладати, буде тільки гірше. Потрібно зізнатися. А у чому зізнатися? Мені потрібно порозмовляти з Яною. Вона бачила нас зі Світланою, тому я повинен зізнатися. Зізнатися в тому, що хотіли вбити наречену заради коханки? Тату, це правда? Звичайно, ні. Чекайте. Ви назвали його татом? Так, це моя донька. Я лише недавно дізнався про її існування. Раніше мама не розповідала правду про батька, тому що вони були не одружені. Я був дуже молодий і дурний, а мама Світлани була заміжня. Але сталося те, що сталося, і зараз я маю можливість надолужити втрачений час. Моя донька виходить заміж, і я хочу бути поруч. Знову ви? Що, якісь новини про Іринку? шановна, у мене є всі підстави вважати, що ви умисне довели Ірину до самогубства. Я знаю, що сталося з вашим чоловіком, і те, що Ірина написала заповіт на квартиру на ваше ім'я. Тому я буду просити відкрити кримінальне провадження. Ви нічого не доведете. Заповіт – справа добровільна. Як і те, що вона кинулася на дорогу
і наковталась таблеток. Ось тут ви і спалились. Про таблетки ви ніяк не могли знати. Лише за однієї умови. Якщо ви самі дали їх Ірині. Готуйтесь відповідати перед законом за те, що зробили. Ну, припустимо, що ви кажете правду. Тоді поясніть мені, як у тістечко вашої нареченої потрапила кінська доза заспокійливого? Я в аптеці попросив ефективний заспокійливий засіб. Я хотів, щоб Яна заспокоїлась перед тим, як я розкажу їй про доньку. Вона подряпала мою машину, коли побачила нас разом. Я боявся її нервів. Ви розумієте, що могли її вбити? Як вбити? Боже. Що з Яною? Як вона? З вашою нареченою все гаразд. Завдяки збігу обставин вона навіть не скуштувала це тістечко. І на майбутнє. Будь-яке заспокійливе може призначати лише лікар. Я проконсультувалася щодо вашого випадку із нейрохірургом. І він вважає, що у вас є шанси відновити рухливість ніг. Звичайно, вам потрібна операція і декілька місяців непростої реабілітації. Але якщо ви згодні, то вже завтра ми можемо обговорити деталі і терміни операції. Дякую вам. Ви допомогли мені знову повірити в себе. Я знов хочу жити. Дай мені хоч слово сказати! Я чути тебе не хочу! Іди звідси, я сказала! Леся, може, ти зайдеш і подивишся, як там справи? Я просто боюсь, щоб наша пацієнтка не вбила свого нареченого. Володимир Юрійович, я вже через них була один раз в реанімації. Ваша черга. Мар'яна? А що це в тебе таке? Ну дай. Дай. О! Іродіада Максимівна, це моє. Віддайте мені. А ви помиляєтесь. Це моє. Я замовила доставку з інтернет-магазину, а ваш адміністратор намагалася привласнити пакунок. Це скандал. Вибачте, це доставка, але не ваша. Ви подивіться, що там написано. Це засіб від облесіння. Вам він 100% ні до чого. Ви помиляєтесь. Не ваша справа, навіщо він мені треба. Головне, що він мій, а не ваш. Ай! Алло? Котику? Так, я скоро приїду. Ні, ти що обіцяла, не привезу. І інтернет-магазин ще не зробив доставку. Вона сказала котик? Ви теж думаєте, що це був заступник міністра? І це йому треба засіб? О, Боже. А я ледве в нього не закохалась. У нього ж така шевелюра. Невже він носить перуку? Іване Петровичу, а вам навіщо цей засіб? Ви що? Це для моєї тещі. А, Точніше, для її кокер-спанієля. Так, в нього вже шерсть вилазить, а це дуже дієвий засіб. секундочку. Іване Петровичу, ваш кокер-спаніель врятований.